Покой вам, браття, дорогі браття і сестри. Моє серце приповнене є з радощу. Відзвон з вас тут всіх, так веселих і урадованих, з таким відкритим серцем, з таким боським духом. І бендон студмен з вами це приказать християнське міле братерське поздоров'єння від нашого збору в Львові, а також від всіх братів і сестер, з якими я м'ялим сполечність з України. Нех Бог вас всіх благословить, дорогі браті і сестри. Тематом, який хотів ще з вами поділити в тим першим викладі, буде ще називати «Бонче задоволення». Я мислю, що всі, хто ж там сон на тій салі, приїхали тут на то місце для того, що щось їх побудило, напевно, дух панський, речення, щоб споткати з братьми і сестрами, щоб поділити ту радость, яка наповнює наше серце. Бо тільки відзвон з юж єдні других, то дає нам велике натхнення. Мисля, що ніхто не є з примусу чи з наказу, то є ж добровольна. І для того то є щастя від Бога, що не по наказу людському, не з примусу, але Дух Панський побуд за нас, щоб ми були разом, як єдна велика духовна родина. Конвенція – то є велике задоволення, велике прижиття, але наше християнське життя не складається тільки з конвенцій і не є з тим конвенцією причонку пошвінсоного життя. Альбовім ми живемо між тим лукавим, грешним святом, злим, як апостол Павел мовить, хоча ж ми вийшли зі свята, ми не єстешми тим святом, але ми живемо між тим святом. Свят ма іннего духа, свят ма інне успособєння. Найвенцей в теразнейшим часі, в котором ми живемо, то є дух незадоволення, шимрання, знехенцення, нажикання. То є дух, який ще прилєва і огарня цораз венцей люди, віжонцих. Ніхто ж менці того свята мовив, що незадоволення є добре для людей. Навіть причівне, воно є незбендне для чоловіка. Для чого? Бо вони твердзом, що люди, які не сон задоволені тим життям, яким знайдуємося, вони завжди мислюв, як то щось змінить в тим життю, щось улепшить, щось здобить в тим життю, щоб воно було латвійше, ліпше то життя. Іншими слова, те учені вважають, що дух незадоволення є тим принжином, яка в тим часі, в якому ми живемо, так розкренця людський умисел до того, щоб зараз вінцей і вінцей здобивач прогресів технічним, науковим. Бо люди не мають спокою, вони завжди мислюють, як то зробити, щоб було ліпше. Вінцей. Зараз інші речі вимишляю. І в тим видаючим вже велике значення ма цей дух незадоволення і неспокою. Чи можна з таким твердженням чим згодиш, дорогі браття і сестри? Напевно, тільки частково.
Ми, хтожішми бадами Письмо Святе, розуміємо ту справу нічо іначе. Головна причина такого великого постемпу, розвою наукового, технічного, такого прогресу і того щиту, яким дійсно людськость досягнула, де ми навіть не здовжами побачити і скояжити в мислі, що то ще робить довкола нас, які огромні зміни нас оточають. Для чого то все є? Ми задаємо собі таке питання. Чи в тим одігрива головну роль той дух незадоволення? Що ніхто ж якоби народи, які в'єнці незадоволені, так як Америка, інші краї, що вони мають цілий час великий постем, люди не мають спання, вони цілий час мислять, як заробити, як здобити, як поліпшити. Ми в'ємо, що, дорогі браті і сестри, в тим є інна тві причина, головна причина. А причина лежить в тим, що НАТО пришит відповідний час. Надзигаже боскєго пляну час одігривав вельце важну в ролі. І для того ми живемо в тим дуже важним кінцовим часі. Як в'ємо, це то є час другого прийшття нашого Пана Ісуса Христуса на землі. Власне, Он є тим, хто впровадзає такі зміни. Он є тим святлем, яке розпшежа шельку в чемність. І ми бачимо, що в наші часи є великі зміни. Те великі зміни споводовані тим, що Пан Ісус дає народам вольність. І о тій вольності ми чуємо на кожному кроку. Право чоловіка є дуже часто о тим, що мові. Великі колонії, велике рабство, яке було тисячами років, зараз вже того нема. Ми в'ємо, що народи здобили неподлеглость, свободи. Хто то дає? Хто таком зміни в світі дійшим проваджі? Чи то не є ренька Пана? Чи то не є результатом обіцності нашого Пана, що Он є другий раз на нашій землі? Я мислю, Тен, що пільне патше на всі видаження, Тен через призмат Боскєго Слова розуміти речі і усвідомлює собі час, який ми зараз живемо. Останні лята нас заскочили ще веншою умінністю. Інтернет, комп'ютери дає можливість, не виходząc з дому, можна здобити різну інформацію з далекого свята. І та комунікація між людьми, власне, то є причиною, що великий постем є довкола нас. Але я хотів вас запитати, дорогі браті і сестри, чи від того постемпу, від того збагачення, від тих винолязків людськость стала більш щаслива? Чи ви можете дуже люди споткати усміхнених на вулиці? Видаючим вже ні. Дуже люди є пригнібених, засмучених. Потверджають науковці, що в останні літа нервові стреси, прижиття, які споводовані тим, що люди набрали велике кредиту і не можуть сплачити, щоб зробити бізнес, маю великі клопоти в тим. І те клопоти засмучають людей. Вони в тим колі, що вросають, і той бізнес, той трип життя, він на тилі спренже чоловіка, що дуже люди не витримує того. Нервово дійсно дуже є хворих, тим же вичерпання нервової умислови доходить вже до крайності. В шпіталі умислово хворих є сприповнене. Не тільки стреси, але депресія, то є дійсніша хвороба 21-го віку. Для чого? Бо люди не мають спокою, не мають радості.
не мають задоволення з того життя. Он обіє їх то життя, і вони гонять до пшоду. І яка є радость, і яке щастя, дорогі браті і сестри, що ми розуміємо те речі. І наш дух є інне від того свята. Єднак ми живемо вшрод того свята. Ми обсуємо з людьми того свята. І той дух часто приходить на нас. І ми не зауважаємо навіть. Як ми то теж починаємо шемрати, коли не контролюємо нашого умислу, коли не контролюємо нашої волі, ми навіть не зауважаємо в те, як ми теж шемрами. А чого ми шемрами, дорогі браті і сестри? Чого? Так бува в нашому житті, християнським, пошвінцоним, певним святлощі обіцнощі нашого Пана. Було так, що ми стоїмо на пристанку, автобус з опужнішим 5 минут. Для чого того автобусу нема? Ми ще питаємо. Що то є? То є безпожондик. То нас денервує. Ми са не задоволені тим. Зніхансені. Наш настрой уж є зіпсути. То є те, де нема контролю над нашими, мислями, нашою волею. Для чого так є, дорогі браті і сестри? Для того, як я мовив, що дух того свята, він впливає на дітей Божі. Втеди, коли ми дозволяємо, коли ми не пільнуємо за нашими мислями, за нашими почуттями нашими і нашим життям. Як можна звальчити такого духа? Нам треба нічого помислити. Помислити о наших ойцах, о тих старших братчах, тужи тут щезом на тій салі. Ніхто ж по 20 кілометрів, як моя мама, ходили пішо до міста, нес он великий тлумок на плецах і модлили цілом дороги Бога, щоб спшедати і заробити те гроші, щоб приживити своє дітей і свою родину. Тим тквіє причина, що ми запомінаємо о тим, що то всього, з чого користаємо, то є великий дар Божий, бо ми ж ми ніц на то не заслужили. В тим випадку ми мусимо мислити, контролювати, пільнувати, щоб той дух того свята не пішов через нашу мисль до нашого серця. Не зепсул тей радощі з боських благословенств. Не розбива так, що хтось нам пові прикре слово тільки єдно. А ми здинервовані, незадоволені. Як так брат мог мені повідчити? То є знову досвідчення. Може така появиться мисль, ну, якби мені брат того не повідчив, то я би таким не був. Але то не брат, дорогі брачі і сестри. То не автобус. То не інна причина в тим тквіє. Причина є в тим, що Пан Бог дозволя таке досвідчення для нас. Он нас пробує в тій ситуації, як ми ще будемо заховувати. І ще оказує для нас самих. Ми не раз єстешми здум'єні самих себе, що ми так пустим поємо. Для того, дорогі брачі і сестри, ми живемо в такому часі, про який пише пророк Амос. Ми отчитаємо один версет з його пророцтва. П'ята глава і 16 версет. Амос 5:16.
Przetoż tak mówi panujący Pan Bóg zastępów. Po wszystkich ulicach będzie narzekanie, a po wszystkich stronach zakrzykną biada, biada i zawołają oracze do płaczu i do kwilenia z tymi, którzy narzekać umieją. Czy w tym wersecie, drodzy, my nie widzimy dzisiejszego czasu, dzisiejszego świata, gdzie wszyscy narzekają, mówi prorok Amos, opisując czas ucisku, w którym my teraz żyjemy. Narzekają biedni i narzekają bogaci. Jeszcze więcej. Narzekają te, którzy nie mają zdrowia i narzekają te, którzy mają zdrowie. Narzekają te, którzy nic nie warto w tym świecie w takim zrozumieniu, żeby mieli jakieś wielkie działo. I narzekają wielcy tego świata, ministry, uczeni, którzy zajmują wielkie wpływy. My włączamy telewizję, czytamy gazety. Wszędzie jest tylko jedno narzekanie. Jedni na innych narzekają. Taki jest duch dzisiejszego świata. I Słowo Boże nam mówi, że właśnie kiedy lud Boży się zbiera razem, to nie dlatego, żeby narzekać, żeby się smucić, a dlatego, żeby się radować, żeby napełnić się tym Duchem Bożym. A Duch Boży to jest duch radości. Bo właśnie my musimy się uczyć być zadowoleni. My musimy się uczyć być zadowoleni, bo apostoł Paweł, wielki mąż Boży, on też się uczył być zadowolonym. My czytamy apostola Pawła do Filipian. W czwartym rozdziale z 11 do 13 wersetu takie słowa. Filipian, 4 rozdział z 11 wersetu. Nie żebym to mówił dla niedostatku, bom czym się ja nauczył na tym przestawać, co mam. Umiem i uniżyć się, umiem i obfitować. Wszadze i we wszystkich rzeczach jestem wyćwiczony i nasyconym być, i laknąć, i obfitować, i niedostatek cierpieć. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie posilia. Apostol Paweł, wielki mąż Boży, mając wielkie możliwości i perspektywy w tym świecie, faryzeusz wyuczony, zajmując ważne stanowiska w religijnym świecie Izraela, on tego wszystkiego się zrzekł. On to wszystko, drodzy bracia i siostry, położył na ołtarz. I on mówi, ja się nauczyłem. Słyszycie te słowa? Wielki apostoł Paweł się nauczył. Czego on się nauczył? Być zadowolonym. To wielkie szczęście być zadowolonym. Mieć radość, ukojenie ducha. Ja umiem, on mówi, żyć w dostatku i mieć różne wtraty w swym życiu. Żeby się nasycić i żeby cierpieć głód. Ja wszystko, pisze on, mogę w tym, który mnie posilia. To jest w Panu Jezusie. On nie mógł stać się takim bojownikiem wiary sam po sobie. On potrzebował tego posilenia, które jemu mógł dać tylko Pan Jezus.
і коли у нас є проблеми з виробленням нашого характеру, коли нам ще це на щось поскаржити, чогось бути в духу того свята, то ми потребуємо Пана Ісуса. Он є великим помічником. Он є добрим пастежем. І Он поможе нам. Єжелі у нас сон, так і є ще труднощі. Єжелі нас чонгні є ще на цось нажекать. Щоби ми звальшили того духа з моцом нашого Пана Ісуса. Для чого апостол Павел мові, що я всістко могє, бо он цілковіче посвінцений був Пану Богу. Своє життя он зложив на олтаж, і його життя плонело. Його посвінцення було тим великим огнем, котре стравило там офяри в недостатках, в небезпеченствах, в глодах, в бичуванню, в великих і трудних пшежиттях. Он завше пам'ятав о тим, що є великим офяром, і та велика офяра мусі ще спалити. І дим, запах тей офяри, та добра вонность мусі пшейсть поза заслони до святниці найшвенчої. І там бути прийнята через Пана Бога. Наслідуємо і в тим апостола Павла. Учмо ще бути задоволеними з того, що Бог нам дає. А Бог нам дуже дає. Навіть в справах матеріальних і земських. Що нам бракує, дорогі браття і сестри? Побачмо на себе. Хто з нас тут сидить голодний, нагий? Кому це бракує? Я мислю, що нема жодного поводу, щоб ми виявили духа незадоволення. Власне, пам'ятаємо, що тим, що ми користуємо, навіть тим мікрофоном, тим вентилятором, тим святлом, то є ласка Божа, що ми живемо в такому часі. Ми влучаємо святло, о тим не мислимо, що то є благословенство. Ми запаляємо газ і обживаємо самих себе і свої халупи. Нам не потреба ж так ще мордовувати і меншити. Což іннего, як нашого робили наші пшотки, то є всістко. Повод для того, щоб ми пам'ятали, щоб ми були задоволені і своєю поставою, своєму способ'єнням, щоб той Дух Христосовий міг наповнити серце інших людей. Ми можемо повідати вінцей. Дух незадоволення – то є дух шатана. Для чого? Побачимо, вручаємо з нашими мислями на початок створення Божого, коли Бог створив аніли. Між іншими Он створив великого аніла, Люцифера, тому поранно в зоже. Пшип'єнькне творення Боже то було. Великощом слави, маєстату, впливу он мог ще учешать у Бога. Цу ж йому бракувало на небі, між анілами. Он мав всістко, влади, впливи. Дуже анілу було подано йому. Он мав великі перспективи в Пана Бога. Он був тим великим херубом, которого Бог випосажив вельце великим благословенством, а ліцущим стало. Стало он незадоволений з того, що Бог йому дав. Он хочав щось іннего. Он хочав бути Богом сам по собі, без Пана Бога, керувач створеннями Божими так, як йому то ще подоба. Щоби без волі Божої створить своє королівство, що було великим бунтом, що було великим спричивленням, причивко Богу.
Власне, початок того було в незадоволенню боським даром, боском ласком. І коли ми виявляємо подобний дух, коли ми єстешми незадоволені з наших зборів, з наших братів і сестер, тен ми ще не подоба, брат, і тамтен ще не подоба, то ми виявляємо подобного духа. То є дух бунту, пшечівко самому Пану Богу. Бо то є дух незадоволення, яким, власне, шатан опановав цілий свят і жінчини ним. Для того мають такі великі приклади в Слові Божому, правдивих дітей Божих. Ми не повинні ще оглядати на той свят. Не повинні ми іти за тим святом, але звальчати того духа в нашому серці і в нашому мислі. Власне, єдна із ласк – несквапливость. То є той стан нашого умислу, серця і волі, коли ми єстешми задоволені з того, що Бог нам дає, з таких варунків, в яких ми ще знайдуємо. І, власне, той стан наш духовний, він не повинен бути залежний від зовнішніх впливів, від ситуацій, в яких ми ще зналежлі, від різних чинників, які є довкола нас. Бо, власне, такі ситуації і такі чинники, вони виявляють, в якому стані духовному ми ще знайдуємо. І для того, дорогі браття і сестри, коли прийде остаточний суд кожного з нас, і Бог буде децидував, чи ми можемо мати вічне життя, то така децизія не буде залежати від того, ілі лят ми єстешми в правді Божій. Воно навіть не буде залежати, ілі конвенції ми ж ми відвіджили. Вона буде, та децизія, залежати від того, яку вартость серце наше ма, на ілі Дух Панський напевня наше серце і наш умисел. А то залежить від того, на ілі ми єстешми задоволені Панем Богом, Ісусом Христусом, Його пляном збавлення, і не тільки, дорогі браття і сестри. Бо Слово Боже нам мові, що ми маємо не тільки бути задоволені, коли нам є добре, в добрих досвідченнях, але побачимо, що це пише апостол Якуб в першому розділі від 2 до 4 версету. Апостол Якуб, перший розділ від 2 версету мові так. «За найвеншу в радость мійте, браття мої, коли в розмаїти покуси впадаче, ведзонц, іж досвячення в'яри вашої справя черплівость, а черплівость нех ма досконалий учинок, жеби ще були досконалі, і зупевні, тури биш ми на нічим не шкоджило». То є велике слово апостола Якуба. Вони мовлять, що ми не просто ще маємо радувати. Бо радувати, коли є все добре, то є дуже приємно. Але маючи, браття, в шельку радость, коли в различне випробування подачі. Хтось може повідати, браче, як же можна ще врадовувати, коли є якась проблем, коли є якісь труднощі, непорозуміння, якась валька, якісь втрати. Власне, то залежить від того, на яким пойомі духовним ми ще знайдуємо, який контакт ми знайдемо з нашим Отцем Небесним.
на ілі воля Божа одділива в нашому житті і в нашому мислі. Власне, єжелі Божі зам'яри, Божі цілі, Божі плани са в нашими, то втеди нема клопоту. Ми бенджеми ще подавать подружне досвідчення, якби вони не виглядали для нас спочатку тяжкі. Але ми розуміємо, що все, що є з нашим життям, помага для нашого добра. Що би ще не стало, ми віємо, що Бог дба не о дійшейший наш день, але дба о нашому вічність. Он дає нам збавлення і веде нас таком дорогом, через яку ми могли б то збавлення отримати і заслужити на то. Для того, друзі, задоволення, дух задоволення, он не є сам в собі. Ми не можемо бути задоволені просто так, коли у нас нема ласк Духа Святого, так як черплівость. Власне, черплівость є підставою до того, щоб ми були задоволені. Коли у нас нема милості до брачі, нам тяжко зрозуміти і прибачити брата. Коли не маємо того покою, о котором тут ми читали, хто же превищує всякий розум людський, коли у нас є пустка в серцю, то і покою нема. Бо, власне, все то є зв'язане одно з другим, нерозлучне. Для того ми мусимо зростати і будувати в ружних залітах Святого Духа, в ласках Духа Святого. І в тим неповщунгливость, то є опанування себе в ружних ситуаціях життя, як приємних, так і злих, щоб той Дух Панський був тим жрудлем, з якого плине дух милості, дух радості, дух задоволення, той дух святий, який змінює життя чоловіка і робить його щасливим. Мовляв о задоволенню, друзі, апостол Павел подає нам ще одну важну мисль. Ми читаємо в 1 Тимотеуша слова апостола Павла в 6 розділі від 6 до 8 версету. А є ще великий зиск, побожність, з переставанням насвим, альбовім нічого не принеслиш ми на той свят, без похиби же теж винішть ніц не можемо. Але маєнц живнощ і одєж, на тим переставач мами. Знову ж пише Слово Боже, бонще задоволені. А що то є задоволення? Мові апостол Павел, що велика побожність – то є зиск, то є збагатство, то є майонтек, то є то, що найдорожче, що чоловік може мати в своєму житті. Бо побожність – то є Бог в серцю нашому, то є пошанування і ставлення Його на перше місце. То є великий зиск, але то є великий зиск з задоволенням. Коли ми вміємо подякувати за те скромні варунки, в яких ми ще зналежли. Коли ми не вимушаємо Бога і не мовимо, Боже, ти мусиш мені щось дати вінцей, бо я єстем твоїм дітським. То є то задоволення. І коли побожність наша, шанування Бога, чтение Бога, вихваляння Бога є задоволенням, то є ще більше благословенство і ще більша радость.
Для того стараємося, дорогі браття і сестри, бути задоволені всюди, де ми ще знайдуємо. Чи то на зібранню, чи на конвенції, чи, може, в наших домах, між жоною і мужем, не розбиваю ситуації, коли якесь одне слово падне, якийсь погляд похмурий, якийсь нежичливий жест, він вже виволує якесь пригнембіння, якийсь смуток споводує в нашим серцю. І для того, дорогі браття і сестри, коли ми приходимо до наших мужів, наших жон, завжди з усміхом, обіймімо нашу половину, поцілуймо, даймо їм ту ласку і ту милость, щоб злость, щоб незадоволення не вкрадлося в наш дом. Так, як незадоволення, дорогі, походить від заздрощі, від невдячності, від пожундливості. Може так ще здажить і в нашому дому. Коли завість дренче наше серце, і хтось там сонщад поїхав на ліпшому самоході, а ми вже не маємо спокою. Для чого? Він має такий файний самохід. А може хтось має пінкніший дом від нашого? А може ліпші варунки? А може мав іншу можливість в світі щось здобити, навчити своїх дітей? Хіба то може бути причиною до заздрощі, до неспокою, до шимрання? Хіба то може бути причиною, щоб жона докучала мужові: ти бачиш, як він живе, а ми це маємо? Ти не можеш того і нього зробити. Ти не єстеш господарем в дому. І починаємо ще клутні в родині. На це бачимо діти. Теж са незадоволені з такої ситуації. А яка ж, браті і сестри, не раз є причина? Їй нема. Нема поводу до гніву, до незадоволення. Є тільки повод єдин, щоб дінькувати Богу. Щоб стати на коляна разом, коли той дух приходить до нас незадоволення. З меншим, з жоною, з дітьми, знищу ренці до бури і подінькувати Богу. Боже, дякую тобі за кожен прожитий день. Бо мови Боже слово, же маче хліб і води, будьте тим задоволені. Як в'єнцей нам Пан Бог юж дав в нашому житті. Попачмо довкола себе. Оціняйме ті речі, і не тільки матеріальне. Бо вони не дають життєвістего длугого спокою. Браття і сестри, щастя не є ні в злочі, ні в шребрі. Пан Єзус мові: благословені убодзи духом, бо їх є Королівство Неб'янське. Слышите те слово, браття? Благословені убодзи духом, хто ж наповнені сом радощу, вдячністю, бо так їх є Королівство Неб'янське. Як проста є та дорога до Королівства Божого. Теоретично нам ще видає, що тут нема жодних труднощів. А ілі часу нам треба не розвальчати якісь свої зли постępування, мишлі, побутки, враження, хто ж часто зміняє наш настрой. І в тій вальці ми теж можемо виграти. Ми не повинні ще знехенцати. Бо, власне, ми можемо виграти в тому вальку, якщо ми єстешми з Паном Ісусом, який нам помага. Але може пасть таке питання, може хтось запитати: браче, а чи може бути огулі причина до незадоволення? Як ви мислите? Чи нема такої причини до незадоволення в нашому житті? Є тільки одна причина. Єдна, дорогі браття і сестри. І от і причині ми читаємо апостола Павла, 2 до Коринтян, 7 розділ, з 9 по 11 версет.
Jednak teraz weseli się, mówi apostol Paweł. Nie dlatego, żeście zasmuceni byli, ale żeście zasmuceni byli ku pokucie, albowiem byliście zasmuceni według Boga, żebyście w niczym nie szkodzili przez nas, albowiem smutek, który jest według Boga, pokutę sprawia ku zbawieniu, której nikt nie żaluje, ale smutek według świata sprawuje śmierć. Ви слышите, браття і сестри, що мовить апостол Павел? Що є різні смутки. І він мовить, що я ще радую, що ви єсте ще засмуцені, що ви плачете. Для чого? Бо ваш смуток є для Бога. Ви смучитеся для того, що ваш смуток є смутком покути. В тим випадку так, дорогі браття і сестри, коли ми упадаме, коли нарушаємо волю Божу, коли чинимо не то, що маємо чинити, нам є навіть стид стати перед Паном Богом і повідати Йому щиро. Ми ще смучимо в серці, як ми могли ще так і учинити. Ми дренчимо нашого духа. Ми не єстешмо з себе задоволені. Ми готові на себе наложити ренце. Я так мовлю з свого власного прожиття, дорогі браття і сестри. Але мислю, що ваше досвідчення є подобне. І в тим випадку апостол мовить, що так і смуток є корисний, потрібний. Для чого? Бо він нас повертає до Пана Бога. Він нас повертає до того стану, який ми втратили через нас гріх. То є покута, то є жаль, то є смуток за зле наші вчинки і престемства в нашому християнському житті. Але навіть той смуток, він ніколи не може переростати в розпач, в розчарування. Бо в тим випадку д'ябел нам мовив, бачиш, дорогі браті, ти не можеш вертатись до збору. Твій стан є припадлий, ти мусиш одійти від того, від Пана Бога. Пам'ятаємо, дорогі браті і сестри, то є шатана справа. Він хоче нас духовно заламати. Але коли є жаль в серці, є шанс вийти з великого гріху, бо справедливий щедим кроч пада і встає. Хвала і слава нех бенже нашому Богу, що ми маємо такого чудового, великого, милосердного Пана Бога. Хвала нашому Богу, що ми дійсно радуємо не тільки нашим збавленням. Ми радуємося, що милость Божа огарня цілий світ. І той світ, який дійсно нажека і прикліна нас, що в незадоволенні не раз звіжонцих. Кедись вони відзон з наші добрі вчинки, бендом ще теж радувач. І та радость в наших серцях, вона бенче ще прилівач до їх серць. Тобі бенче велика радость, яка наповнює цілий глоб землі нашої. Для того радуємося, браття і сестри. Ілі дає нам Бог сили, розуму і часу. Радуємося Божими обітницями. Юж близький той час, коли Бог подейме наших умерлих, близьких нам ойцу, дядек наших, і ми теж їх обчиснемо і обіймемо. Яка то бенже велика радость і задоволення. Коли той момент настане, і на нашій землі не бенже венцей плачу. Не потрібно бенже юж тих лікарств, тих окуляров, тих ружних шпіталів, де дійсно всього створення вздихає ще менше. Чи ми часто розмишляємо о тих речах, дорогі браття і сестри? Коли сліпий побачить, глухий почує, а калека підскочить, радуючи здоров'ю. Коли вже ніц не буде дренчить, ніц не буде меншить, ніц не буде болить, яка ж то буде чудовна річ, яке ж то буде благословенство. І дійсно, то розуміючи, наша радость повинна ще зростати,
в тим, коли нас щось болі, щось нам докуча, як щось нас пшигнем'я, якесь незадоволення нас огарня. Ічми до Пана Ісуса, до Пана Бога нашого. Розмишляємо о речах Божих, о тій великій радості, яка має наступити в пришлості. І на конець, дорогі браття і сестри, Бог нам дав ту радость. Напевно, не ми знайшли ми Бога, але Бог знайшов нас в тим світі. І Он дав нам задоволення, дав нам щастя духовне, дав нам почуття радості в наших серцях. І то не може бути навіть дійсно тільки нашим багатством, нашим набутком. Ми, живучи між людьми того свята, повинні ж ми тому радість випромінювати. Повинні ж ми ще ділити тому радостю. Засмуцених почешать, пшигнимбьоних подіймовач на духу, але не додавач того пшигнимбєння. Не потреба того робить. Завше повєцьми, Бог є добрий, Он є милосердний, Бог має судовний план. Дай ми повод людям, щоб вони теж мали причини ще замислити, що не є то всього просто так в тим світі, що є велика сила Божа, вона всіми речами керує. І я вірю, що Бог покерував і моїм серцем, дорогі браття і сестри, і вашим серцем, щоб ми тут ще взійшли разом, щоб предметом нашої радості не було то, що ми там зоставили вдома, в домах наших, але то, що ми тут маємо, коли небо перед нами є сотварте, і аніли Божі бачать на нас. Ми візьмемо усміхненте обличчя Пана Бога і Ойця нашого Небенського. Радуємося тим, що маємо такий покой, що маємо таке щастя, що маємо таке багатство, що ніхто нам його не відб'єже. Щоб ми ніколи не втрачили того багатства. Щоб ми своє серце наповняли, ілі то є зможливе, тим доброчем, тим задоволенням, тим покоєм Божим, щоб то було тим скарбом, який ми представимо перед Панем Богом. А Он нам пов'є: «Вейч, слуго вірне, мале вірне і велике, до радості Пана свого, до Королівства Божого, і тей радості, юж дійсяй, а ще веньшей, пришлощі. Я всіх вам жичу і дякую за всіх, що дай Боже. Амінь».